9 ранку. На одній із човникових станцій місцеві каякери збираються у черговий заплив Дніпром. Їхня мета – привести до ладу забруднені діївські плавні. Це унікальний ландшафтний об'єкт Дніпра, який часто страждає від дій відпочивальників та рибалок. Завали були зроблені браконьєрами, вони попиляли дерева і перегородили протоки, які питають ці плавні чистенькою водичкою. Якщо сюди не буде поступати вода, то людям ніде буде купатись, риба тут вся подохне, і це буде болото. Активісти зібралися швидко. Вони вже не вперше здійснюють такий екопохід на човнах. Чистили вже діївські плавні та острів Зелений, з якого вивезли близько 800 кілограмів сміття. Якщо треба буде все повторно прибрати, каякери знову здійснять свій заплив. Це цікаво буде. Цікаво і доречно, і важливо. Я буду, по-перше, грести в каяці, допомагати своєму напарнику. Тобто посильну допомогу здійснювати. Екологія, собственно, це саме головне наша місія тут, тому що в протоках вони дуже вузькі, дуже мале течення, і якщо туди ще навалюються дерев'я, на них набиваються камиші, це взагалі преграждає путь навіть такому притоку свіжої води, яку там збрасують з Дніпродзержинська, і починається просто стояча вода, загнівання, сероводород піднімається. Ніяких особливих спеціальних інструментів із собою до човна не беруть. Лише те, що є в кожному будинку. Все, є, якір є, вода, аптечка і личне снаряження, спецжилети, перчатки, весла. Очистка плавнів може зайняти цілий день, та каякери не шкодують свого часу задля покращення екології Дніпра. Аліна Мирко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».